Поки одні гинуть, інші переходять на бік ворога. Колишнього черкаського військовослужбовця підозрюють у зраді. Відповідне досудове розслідування розпочала місцева прокуратура. Слідчим вдалося встановити, що у жовтні 2014 року черкащанин здійснив дезертирство з однієї з військових частин у Харківській області, потім вступив до лав терористичної організації «Луганська Народна Республіка» та приймає участь у бойових діях проти сил АТО. Зловмисник досі переховується від слідства на тимчасово окупованій території України. Через це його оголошено у всеукраїнський розшук.